дивіться сьогодні у знаку якості. Із Карпатських долин. Який сир роблять із молока буйволиць? І хто таку худобу вирощує в Україні? Педагог за освітою, сировар за покликанням. Знак якості знайшов українця, який варить сири не гірше за швейцарців. Сирна атака. Чи правда, що сирні головки використовували замість гарматних ядер? Вітаю вас! Сальвадор Далі говорив, у кожній країні має бути хоча б по 50 сортів сиру та гарного вина. Чи є в Україні 50 видів твердого сиру, ми рахувати не будемо, зате перевіримо найпопулярніший з них – російський. Знак якості – єдина програма на українському телебаченні, яка не співпрацює з рекламодавцями, а створена в інтересах споживачів на кошти телеканалу «Інтер». Сир – це джерело кальцію, фосфору, вітамінів А, В2, В12, амінокислот і білку. Цей продукт засвоюється організмом майже на 100%. Дієтологи стверджують, що людина має споживати не менш 6 кілограмів сиру на рік. Адже вміст молочного жиру в якісному сирі, що містить лише молочні компоненти, в 10 разів більше, ніж у молоці. А за вмістом білку сир стоїть вище, ніж м'ясо та яйця. Нам необхідно оголосити учасників сьогоднішньої програми. Ми розташували їх в алфавітному порядку. Добряна, Звенигора, Клуб Сиру, Славія, Шостка. Першими сир оцінять народні дегустатори, пересічні покупці. Кожен народний експерт має лише один голос, який він може віддати лише за один зразок. Якщо жоден із сирів не припаде до смаку, дегустатор має право не голосувати. Мені сподобався сир під номером 5. Він смачний, здався мені самим смачним серед всіх. Російський сир під номером 5 був самий вкусний, він не слишком солений, не слишком твердий. Російський сир під номером 1 мені подобався більше всього, скажімо так, то, к чому ми привикли, к російському вкусу російського сира. Голоси народних дегустаторів ми розподілили за 5-бальною шкалою. 5 балів отримує сир «Шостка», 4 – у «Добряни», 3 – у «Славії», 1 бал набирає «Клуб сиру» і 0 – у «Звенигори». На що ж варто орієнтуватися, купуючи сир російський? Підкажемо просто зараз. Почнемо із дегустації. Якщо є можливість скуштувати продукт, не відмовляйтеся. Інколи дегустації відбуваються просто у супермаркеті. Звертайте увагу на зовнішній вигляд. Якщо ви бачите плісняву, то не купуйте російський сир із нею. Пліснява дуже цінна, але в інших сирах. Подивіться на забарвлення продукту. Воно має бути рівномірним по всій площині. Чим жирніший сир, тим насиченіший колір. Утім, купувати занадто жовтий сир не варто, він може бути пофарбований. І навпаки, білий колір може свідчити про те, що це сир низької жирності або виробник додав до його складу надмірну кількість солі. За даними експертів, сир в Україні виготовляють понад 150 підприємств. При цьому 2/3 з них спеціалізуються саме на твердих сортах. На одному із підприємств побував знак якості. І ми побачили, як же виготовляється російський сир. Час від часу виробництво вітчизняних твердих сирів набуває яскраво вираженого політичного забарвлення. Зараз ми знаходимося на сирзаводі і показуємо, як виготовляється російський класичний сир. Споживачі мають знати, що на вигляд сир та сирний продукт однакові. Різниця у складі. Справжній сир варять лише з молока, а от до сирного продукту додають рослинні жири. Варення сиру проходить з пастеризованого молока. Молоко потрапляє в сировар, в молоко вноситься закваска, вноситься фермент, вноситься кальцій-хлористий, також вноситься барвник. Процес ферментації проходить на протязі 25-30 хвилин, і потім починається розрізання згустку. Згусток розрізається на протязі 10-15 хвилин. І потім проходить обсушка. Із сировара вже готове сирне зерно, яке проходить повністю по вологі, по pH, потрапляє на формовочний прес.
У формувальному апараті суміш зерна та сироватки поступово пресують під тиском. Формований пласт сиру розрізається гільйотиною на ось такі порції, на бруски і вкладається в пластикові форми. Ось така форма. Дуже щільно. Не так. Бачите, треба попрацювати пару днів, щоб все вийшло. І далі ці форми по конвеєру направляються на прес. На шляху сирного напівфабрикату стоять вартові якості – заводські хіміки. Для того, щоб сир наш був якісний, ми міряємо pH головки, яка повинна складати від 5,3 до 5,4 жир одиниць. Основне пресування нас складає 1 годину. І після того ми заново міряємо pH, ну і записуємо це все. Зараз у нас відбувається розпресовка сира після пресування, яка тривала годину. Зараз ми беремо головку, видуваємо її. Форму ставимо, відправляємо на мойку. Далі ми несемо головку сиру, ложимо на віса, зважуємо її і відправляємо на у розсольне відділення на посолку. Головки сиру пливуть по річці соливного басейну до контейнера. Після того, як заповняється полочка, контейнер опускається. Після 3 суток сир виймається і відправляється на вакуумну упаковку. У повітряному тунелі сир висушують, потім наносять дату виготовлення і обгортають. Далі починається найтриваліший технологічний етап. Сир може бути довільною формою, як круглої, так і ось такої, наприклад, квадратної. Але в будь-якому разі після упакування голівки потрапляють до камери дозрівання. Тут спеціальний кліматичний режим, спеціальна вологість, спеціальна температура. І російський сир дозріває у цій камері від 20 до 90 діб. Коли лабораторія дасть добро, продукт потрапить до споживачів. Сир має високий вміст кальцію і фосфору, необхідних для організму людини. У 100 грамах твердого сиру зосереджено добову норму кальцію і близько третини добової норми фосфору. Уявляєте, навіть аромат сиру і той корисний. Він не лише покращує апетит, а ще й сприяє виділенню шлункового соку. Зовнішній вигляд, смак і, звичайно ж, аромат відібраних нами зразків російського сиру зараз оцінить наш професійний експерт. Світлана Кущ, кандидат технічних наук, викладає курс «Молочні та яєчні товари». Розробила та запатентувала нову рецептуру маргарину. Основні показники, за якими тестуватиме сир пані Світлана – його зовнішній вигляд, консистенція, рівномірність, розподілення малюнку, а ще колір, смак та запах. За усіма цими характеристиками сир російський під першим номером відповідав стандарту. Консистенція сиру має бути пластичною. Це значить, що при згинанні сиру під углом 90 градусів він повинен витримувати деформації і не ламатися. Значить, як ми бачимо, сир у нас не ламається. Другий зразок, за словами експерта, не відповідав стандарту за смаком. Смак сир.